Великий спорт – це не тільки слава і перемоги. Спортсмени теж люди та їм властиво помилятись. Незвичний трюк гольфістки підкорив інтернет-користувачів. До слова, це був не перший ролик, яким дівчина здивувала своїх фоловерів. Собаки блиснули своїми вміннями на чемпіонаті з серфінгу. П'ятирічна дівчинка займається боксом під наглядом батька. Курйози у спорті – не рідкісне явище, тому вже завтра ми разом із вами подивимось не менш цікавий топ.